Друзі, тема цього відео буде 110-та бригада. Це одна із перших бригад з початку війни, якою ми опікуємося. Опять шквал дзвінків від батьків. Виходить, повміняли там ці ліпові ССЧ. Хлопці по цим ССЧ, по слідчим ізоляторам, відбули, відсиділи своє. Там місяць, два, три, чотири, п'ять. І зараз, виходить, що робить керівництво бригади? Вони беруть. Їх позначають, як то кажуть, в усній формі, що ви, ребята, нам вже не потрібні, як живі люди, і відправляють без зброї, без підтримки, без артилерійської. Відправляють просто в поле, отак от під пахот. От. І за то я пана Дмитра попрошу долучити це ще відео. І просто аналізуйте і дивіться. І я звертаюся до небайдужих офіцерів ДБР, НАБУ, СБУ, прокуратури, щоб просто зверніть, будь ласка, на це увагу і якось розберіться вже, будь ласка, з керівництвом цієї 110-ї бригади. Дякую. Да, ми заявляємо таке діло. Нас зараз викинули серед поля. Да, от тут поле. Я знайшов хлопця серед поля. Зніміть, будь ласка, от, ну, в окно. На суд? Немає, ні, не відомо. Як собак. І так 14-го. Що ми думаємо? Ми думаємо їхати в Кропивницький, пода мама, що нам робить. Тут ночувати, що? Заказуємо якийсь бус і їдемо. Наші підполковники. Наші підполковники. Коротше, він нас кинув, як скажуть на призволяще, блядь, серед поля, каже, що їм сюди знаходимо. Неділю, блядь, кожного. Автобус приїхав на зловісі, поїхав. Приїхав сюди автобус, і що, вигружайте все. Пізнуйте нахуй. Так. Отак він сказав, і поїхав. Каже, я вам дам паролі, блядь, можете через пол хіпати. Картошку привезли, не знаємо, на чому варити будемо. Два мішка на 40 чоловік. Во! Контрактников вже нема. Бойових контрактників, щоб ви розуміли, вже нема. Їх замінюють мобілізованими і ТРОшниками. Тому держиться штат. Всі контрактники погибші. Кидали людей просто отак от нецензурно. Я не хочу вам об'яснять зараз, як воно було. Це була йобань, блядь. Як м'ясо пушечне. Тупо йобань, блядь. Без прикриття, арти. Без нічого, блядь. Посилали, блядь, по 15, по 20 чоловік штурмувати три роти, блядь, рашиків, підрасів, блядь. Це з тим фактом, що у них є прикриття мінометів і арти. САУ-152 і піони працювали, блядь. 203 мм, блядь. Люди, які поскандалили з командуванням, тут багато їх, які стоять, виразили свою недовіру до командування, командування скинуло, просто скинуло. Місяць відсиділи в СІЗО. І зараз викинули посеред поля і сказали, що хочеш тобі робити, блядь. Ні оружия, ні документів, ні хіра нема. Ні їди, ні на чому готовити. Взять, вони нам розказували, що, ну, точно не розказували, є таке, що був в Донецькій області був пан президент Зеленський. Про нас вже всі знали, сказали. Зеленський вже про нас знає. Відтоді чогось він до нас не звернувся і навіть не заїхав, хоча він був рядом. Ну, Арестович анекдоти розказує, яким розноцвітні на дві-три неділі? Так, да, ми це чули. Дві-три неділі ми чули. Я з собою привозив хлопців, їм кішки наматував на руки, щоб було що похоронити. Тому що їх оставляли. А приказ не забрати ранених. Так і стріляли. То ви цього не знаєте? Стріляли. Своїх вбивали, блядь. Є своїх 200, які привезли в Кіровоградську область, блядь, і офіційно мінно-осколкові, блядь, а заїбашили свої. Я правильно скажу, якщо я скажу, що вас обирають як свідків, да, які знають, да, про те, да, що на нульових позиціях немає ні зброї, ні техніки. Тільки папірці на 250 мільйонів гривень. Тобто вас обирають як свідків. Да. Комбати тоді виходить. Комбати, комбриги, блядь. Писли на позицію, лежать трупи в ямі. Три, хто дезертир? Ми дезертири або вони ФСБшники? Лежать три трупи в ямі, їх ніхто не забирає. Це ми тільки заступили на позицію. І скільки вони там лежать, вже хер його знає. От ніхто не відмовляється воювати. Не відмовляється. Так, з таким командуванням. Так. Ми зараз добираємося до свого військомату. Ми не тікаємо. Я зрозумів. Ми не тікаємо. До свого військомату приходимо в військомат в течение двох суток і кажемо, ось я, здрастя, ось мій військовий квиток.